Рівень захворюваності на грип в Україні до кінця тижня може перевищити епідеміологічний поріг. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Нині найвищий рівень захворюваності зафіксовано у Донецькій і Вінницькій областях. За даними МОЗ, від хвороби вже померли майже півсотні людей. Смертельні випадки виникають через несвоєчасні звернення до лікарів. Експерти наголошують, новий вірус необхідно лікувати новими засобами. В отличие от сезонных штаммов вируса гриппа, они в большей степени могут вызывать так называемые первичные вирусные пневмонии. Третий, четвертый, пятый день болезни уже развивается так называемый острый респираторный дистресс-синдром по-научному, по-простому отек легких, который приводит к смерти этих больных. Это буквально, вы знаете, грипп – это самолимитирующееся заболевание, оно за 5 дней или человек выздоравливает, или чем-то осложняется. Про те, що грип прогресує, свідчить і закриті на карантин школи. Та попри усі застереження, громадяни з першими ознаками захворювання залишаються вдома та намагаються лікуватися самостійно. Люди переконані, в домашніх умовах лікуватися безпечніше. Ні, к врачу ні. Лимончик, чай з лимончиком, вот. Вітамин С. Зараз визвали врача, поки ще такого, ну, как бы, полощем, там є же народне більше, п'ємо, питьо, полоскання, ну, то що, как бы, ну, я не сторонник, щоб там її тільки запічкувати таблетками, по необхідності там. Маски не носим. Я вам скажу так, я стараюсь вообще себя обезопасить с любой стороны, потому что у меня маленький ребенок, мне чуть что сразу, я никуда особо так в людных местах не появляюсь, так погуляла и домой. То есть, ну если чуть что, я сразу иду к врачу, я ничего сама не покупаю, ничем сама не сбиваю температуру. Аби захистити себе та близьких від захворювання, багато хто під час перебування в місцях масового скупчення людей надягає захисні маски. Очень много езжу в транспорте, в метро, и, конечно, это максимально безопасно, потому что у меня дома маленькие дети. Експерти застерігають, використовувати одну маску більше одного разу не можна, адже на її внутрішньому боці накопичується велика кількість бактерій, після чого вона вже не захищає, а навпаки шкодить здоров'ю. Водночас українці скаржаться, засобів індивідуального захисту в аптеках не вистачає, як це було 2009 року, так як і противовірусних препаратів. На ринках своєю чергою зростають ціни на фрукти та овочі, зокрема на часник і цибулю. Натомість експерти радять не лікуватися народними засобами. Здесь надо понимать, что никакие антибиотики, никакие противовирусные препараты, которые сейчас массово там скупаются в этих аптеках, они не предотвращают от тяжелого течения гриппа. На грипп имеются только препараты специфического действия, тяжелые формы гриппа, которые мы сказали. Все. Этих препаратов на сегодняшний день, насколько я знаю, уже в аптеках нет. В стационарах пока что они тоже запасы заканчиваются, но пока что еще имеются. У Міністерстві охорони здоров'я рекомендують керівникам областей звернути увагу на те, як вчинили в столиці, та переглянути питання закриття шкіл на карантин, аби уникнути поширення захворюваності на ГРВІ та грип. За добу в більшості областей України випала місячна норма снігу. Про це повідомили у гідрометцентрі. Нині через негоду в Україні знеструмленими залишаються 280 населених пунктів. Перекриті дороги у Миколаївській, Одеській, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Під загрозою закриття дороги у Сумській, Полтавській та Чернігівській областях. На Одещині та Миколаївщині до боротьби з негодою залучили військовослужбовців, повідомляють у Міністерстві оборони. Наслідки стихії прибирають також військові інженери на армійській техніці. На Львівщині оголосили штормове попередження через можливе сходження лавин. За прогнозами синоптиків, з 20 січня снігопади мають припинитися, а до кінця тижня температура суттєво знизиться. Глави МЗС 28 країн Євросоюзу під час саміту у Брюсселі говорили не лише про виконання Мінських угод, а й про реформи в Україні. Про це повідомила глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні. За її словами, робота щодо реформ з боку української влади за останні місяці була проведена вражаюча. Євросоюз заохочує до подальшого прогресу. Водночас очільник МЗС Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер висловив думку, що в Україні існують проблеми з темпами реформ, зокрема щодо системи правосуддя та боротьби з корупцією. Також у рамках саміту у Брюсселі відбулося засідання «Україна плюс група друзів України в ЄС». Головну увагу приділяли розвитку ситуації на сході України, перспективам впровадження безвізового режиму з ЄС і початку дії зони вільної торгівлі. На зібранні був присутній очільник українського МЗС Павло Клімкін. Він вказав на необхідність деескалації ситуації на Донбасі та створення умов для проведення місцевих виборів у непідконтрольних Києву регіонах.
Вітчизняне МЗС готує повернення тіл українців, які загинули під час теракту у столиці Буркіна-Фасо. Про це заявив секретар департаменту консульської служби Міністерства закордонних справ Євген Ігнатовський. За його словами, нині вирішуються організаційні і практичні питання із родичами загиблих та представниками Буркіна-Фасо. Нагадаємо, минулої п'ятниці в Угадугу під час нападу джихадистів на готель та кафе загинуло 29 людей. Серед них – родина українців, троє дорослих та 9-річна дитина. За минулу добу проросійські бойовики 28 разів порушували режим тиші. Найманці вели вогонь по українських позиціях майже з усіх видів озброєння. На маріупольському напрямку ворог обстріляв опорні пункти у районі Старогнатівки. Неподалік Водяного бойовики вели вогонь з мінометів та гранатометів. На Донецькому напрямку незаконні збройні формування обстрілювали позиції сил АТО у районі Опетного, Пісків та шахти Бутівка. Біля Луганського працювали БМП. На окремих ділянках фронту наші бійці були змушені відкривати прицільний вогонь у відповідь. Від ухваленого бюджету українцям жити легше не стане, запевняють експерти. Велика кількість обмежень на соціальні виплати, підвищення податків на пенсії. Наприклад, залишили податки для працюючих пенсіонерів у розмірі 15%. При тому, що для більш забезпечених громадян за дивіденди буде лише 5%. Чи виживуть наші громадяни без цих пільг, з їх скороченням? Безумовно, виживуть, тому що наші люди і не таке бачили, і виживали, і в ще більш складних умовах, да? Якщо згадати історію України. Але Якість життя на цей 2016 рік буде значно погіршено. Похабцем прийнятий бюджет на цей рік є таким же антисоціальним, як і попередній. А отже, українцям доведеться розраховувати виключно на себе, запевняють експерти. Проблема України – це бідність працюючих. Тобто, ось це основна проблема. Ну, тобто, чоловік має працювати, да, там, щоб заробити собі на, там, ну, на буханку хліба, фактично, говоря. Ну, на хліб і на воду, тобто, в буквальному сенсі. Рівень пенсійного забезпечення залишається таким же, як і торік. Ціни на продукти будуть підвищуватись, безкоштовне харчування в школах переклали на місцеву владу. А деякі пільги для соціально незахищених українців відмінили. За словами експертів, до бюджету 2016 були закладені необґрунтовані витрати на деякі держструктури. Якщо взяти по галузям, да, і фінансування міністерств, то якщо взяти репресивні органи, Міністерство внутрішніх справ, Генеральну прокуратуру, Службу безпеки, то на їх цілі виділяється в цьому році 45 мільярдів, а, наприклад, на Міністерство культури – 2 мільярди, на Міністерство освіти – 17 мільярдів, на Міністерство охорони – 9 мільярдів. На думку людей, новий бюджет не тільки знизить рівень життя українців, але й підвищить рівень безробітних і малозабезпечених верств населення. А все население сейчас очень... Я вот пенсионерка, у меня 1500 гривен пенсия. Я не знаю, как... Если бы не дети, я вообще не знаю, как можно жить. Я отрицательно отношусь к этому бюджету, и который принимается ночью в 4 часа утра, а потом через 2 недели выясняется, что там внесена правка неизвестно кем в пользу, опять-таки, олигархов. Я категорически против такого бюджета. Чем дальше, я так понимаю, тем больше и больше издеваются над нашими людьми. Да? То есть, если уже детей вот лишают, сколько у нас малоимущих? Если детей лишают куска хлеба, да, то есть это, знаете, это не по-человечески. Кабмін стверджує, що ухвалений бюджет є підґрунтям для майбутніх реформ, які в країні необхідно проводити найближчим часом, аби підняти економіку країни на новий рівень. Що стосується пересічних громадян, на думку експертів, їм доведеться знову затягнути паски та вкотре чекати поліпшення. Інфляція в Україні цього року становитиме приблизно 20-25%. Такими є прогнози вітчизняних аналітиків. Зі слів експертів, у поточному році зберігатимуться тенденції минулого, коли найбільше дорожчали товари першої необхідності. Зокрема, харчі та ліки. На думку економістів, за рік знизити інфляцію у 4 рази, як це передбачено бюджетом, неможливо, утім, вона поступово йтиме на спад. А водночас, за словами експертів, саме інфляція дає можливість уряду країни забезпечувати виплату пенсій і зарплат у бюджетній сфері. В 2016 году мы можем ожидать точно такое же поведение рынка.
То есть то, что вот входит в товар первой необходимости, хлеб социальные сорта, мука, макаронные изделия, там, курятина, какие-то недорогие сорта мяса, масло подсолнечное, вот они, молочные продукты, они будут дорожать быстрее всего. Потому что, извините, но их ничем нельзя заменить. Выше 30 все-таки курса доллара не будет. Тогда по итогу года 20-25% инфляция будет. После 45, я думаю, люди даже выдохнут, сказать, это значительно хорошо. Ну, понимаете, все-таки 20 это легче, чем 45. Это факт. Польща продовжує підтримувати Україну. Такої думки більшість вітчизняних дипломатів. Так, за словами колишнього міністра закордонних справ України Володимира Хандої, чутки про загрозу українсько-польських відносин сильно перебільшені. Подібні розмови виникли лише у зв'язку з приходом нової влади, погляди якої кардинально інші від її попередників, каже дипломат. Мені здається, що візит президента Дуди в Україну, в Київ, продемонстрував, що Польща бесспорно останется на позиции поддержки Украины. Естественно, я согласен, что, может быть, акцент будет смещен в сторону экономического сотрудничества, но, тем не менее, политические связи будут продолжаться и укрепляться. Однак, на думку Ільї Пономарьова, єдиного депутата Держдуми Російської Федерації, який проголосував проти анексії Криму, нова влада Польщі не продовжуватиме попередній політичний курс. Зокрема, йдеться про підтримку реформ в Україні. Партія «Право і справедливість», що перемогла на виборах до Сейму, відома антиросійськими настроями. Однак, за словами експертів, навряд чи загострюватиме вже й без того конфліктні відносини з Москвою. Посмотрим, каким образом будет сформировано дипломатическое представительство Польши в Украине. И, конечно, важно, каким образом, собственно, и сама Украина будет себя вести относительно Польши. И здесь, я думаю, что на первое место выйдут экономические проблемы. Політика нового уряду, сформованого консервативною партією «Право і справедливість», будується за російським зразком. На цьому наголошує більшість європейських високопосадовців. Яскравим прикладом цього фахівці називають прийнятий у Семі закон про ЗМІ. У документі, що викликав хвилю обурення на міжнародній арені, йдеться про зміну у процедурі призначення керівництва основних польських телеканалів та преси. Відтепер замість Національної ради з питань телебачення та радіомовлення таке рішення прийматиме державна скарбниця. Світова спільнота вже засудила такі дії. Російська делегація не братиме участі у зимовій сесії Парламентської асамблеї Ради Європи, що стартує 25 січня у Страсбурзі. Відомо, що Росія не подала відповідної заявки. Про це повідомив спікер Держдуми Сергій Нарішкін. У парламенті Федерації також заявили, Росія братиме участь у сесії лише за умови повернення усіх повноважень, які ПАРЄ забрала від неї через незаконну анексію Криму. Євро в Російській Федерації б'є усі рекорди. У вівторок Банк Росії встановив офіційний курс цієї валюти у 85 рублів 62 копійки. Таким чином, за останню добу євро виріс на більш ніж 2 рублі. Майже настільки ж зріс у Росії і долар. Він коштує 78 рублів 67 копійок. Востаннє такий курс долара у Росії був 1998 року. Такі показники валюти є результатом падіння цін на нафту через збільшення її об'єму на світовому ринку. У ніч на 18 січня вартість нафти марки Brent опустилася нижче 28 доларів за барель. 18 січня напередодні Водохреща українці святкують другий Святвечір. Його у народі називають «Голодна кутя». Увесь день віруючі дотримуються суворого посту, а з появою на небі першої зірки починають вечеряти. Стіл накривають пісними стравами. Це, наприклад, смажена риба, гречені млинці, вареники з капустою, узвар і кутя. У храмах освячують воду, утім вважається, що цього вечора цілющих властивостей набуває навіть вода з-під крану. Дівчатам дозволяється у цей вечір ворожити, а дітям щедрувати. А ще у народі кажуть, якщо у переддень Водохреща іде сніг, рік буде врожайним.